1 жовтня в Україні розпочався осінній призов на строкову військову службу, який триватиме аж до кінця року. Згідно указу президента, ми почали оповіщення призовників з 2 вересня 2019 року, але відправки у нас починаються з жовтня по грудень місяць. Тобто у нас є план виконання, який нам дав обласний військовий комісаріат. До служби залучають новобранців віком від 20 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відстрочку. Проте добровольцями можуть стати і 18-річні хлопці. Але ми можемо, якщо дитина бажає, з 18 років, можемо призвати їх до лав Національної гвардії, прикордонної служби, служби державних сполучень, якщо вони мають бажання і йдуть вони в добровольному плані. Це і батьки повинні надати ці документи, і в такому випадку ми їх можемо призвати згідно вимог чинного законодавства. Адальберт з Мукачева належить саме до такої категорії – категорії добровольців. Ну що за мужик, який не служить? Мужик має прочувствувати на собі все. Всі боль, всі іспитання, навіть в армії. Ну не прятатися, вже ходити 27 років. Є призовники, що мають відстрочку, але потрапляють в розшук через те, що не надають своєчасно необхідні документи військкомату. До військової служби вони не притягуються. Є у нас категорія призовників, які знають, що вони мають відстрочку, але йому просто байдуже або не бажають вони прийти в військкомат і ці документи надати згідно вимог законодавства. Навіть ці довідки, які, наприклад, дитина там навчається на денній формі, він має право. І те випадки дуже багато, коли вони просто ці довідки своєчасно не надають або надають не встановлено зразка. Навіть якщо чоловік призовного віку не отримав повістку і він не має відстрочки, то згідно законодавства повинен 10-денний термін після початку призову з'явитися у військовий комісаріат і пройти медичну комісію. Призовники проходять тут усіх спеціалістів – невропатолога, хірурга, окуліста, лора, дерматолога, стоматолога, терапевта, психіатра. І їм беруть аналізи на гепатит Б, гепатит С, СНІД, загальний аналіз крові. Якщо призовники мають якісь захворювання, то повинні надати амбулаторну карточку, де є запис сімейного лікаря або військового спеціаліста, чим вони хворіють і як протікає лікування. Якщо він має якісь захворювання, то ми направляємо на додаткове медичне обстеження в стаціонар, де нам пишуть заключення, акт, і потім згідно того акта ми приймаємо рішення про подальшу долю, придатність або непридатність до військової служби. Опісля районної медичної комісії відбувається перевірка призовників на рівні області, а далі розпочинається навчання військовослужбовців. Однак проблема ухиляння від військової служби є актуальною і сьогодні. Не хочуть, мало проходять. В основному приходять ті, що мають якісь захворювання, вони не бояться, що їх призвуть. Приходять ті, що мають маленьких дітей, вони не це або опікуни, або тось, які мають такі відстрочки. Або вчаться, в основному ці приходять. Здорові, на жаль, ухиляються. У нас є такі випадки по минулому призову, на жаль, що хлопці після навіть доставки їх на обласний зборний пункт, вони тікали, це карається дуже суворо. Тому не хотілося б, щоб такі випадки були, але, на жаль, вони є.